В Ірпені близько 11 години ранку по вулиці Соборна водій наїхав на жінку на пішохідному переході. Постраждала одразу відвезла до лікарні швидка допомога. На місці події знаходився автомобіль із розбитим переднім склом, а поряд працювали поліцейські. Винуватець ДТП розповідає, наїхав на жінку через 7-річну дитину, яка була поруч в автомобілі. Сестричка мене відволікла, понизила її голову, не замітив, і так вийшло. Тим часом у Бучі біля травматологічного пункту Ірпінської центральної міської лікарні зібрались родичі потерпілої. Її донька не стримує сліз. А як вона зараз себе почуває? Погано, вона не впізнає нікого. Я підходжу, вона дивиться і не знає, хто це. Лікарі говорити на камеру відмовились. Пізніше вдалося дізнати, що 64-річну жительку Ірпеня перевезли до реанімації, а її стан стабільно важкий. За повідомленням Ірпінського відділу поліції, винуватцем ДТП виявився 20-річний житель Бучі. Правоохоронцями встановлено, що жінка здійснювала перехід вулицею на пішохідному переході. Однак водій автомобіля марки «Сузуки» відволікся, не побачив пішохода та здійснив наїзд. Дану подію зареєстровано до єдиного обліку заяви повідомлень про кримінальне правопорушення та інші події Ірпінського відділу поліції. Нині за даним фактом правоохоронцями проводиться перевірка. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».